проводимо опитування 100 днів роботи Порошенка, президента. Як ви оцінюєте його роботу? Я, допустим, за нього голосувала, та я з доброї сторони. Ніяк його не вчинюю, бо не зробив ні чорта. Треба таких старих людей обирати, не молодих, бо Брежнєв давно так казав, я пам'ятаю, що як уберете молодого, та начне війну. Так як за 100 днів не Бог знаємо, що зробити, та я думаю, що нормально. Щось я не визначив. А він виконав, на вашу думку, ті обіцянки до виборів? Звичайно, що ні. Ніякий політик не виконує обіцянки. То нонсенс, добре? Ви задоволені ним як президентом? Як громадянин України задоволений. Але разом з тим треба трошки зважати на компанію, котра його оточує. Ну я за цим, я не маю з цього нічого. Я займаюся своїми ділами. Негативно. Тому що там надзвичайний там стан потрібно. А в іншому не дуже знаю, що він робить, тому що не відчувається. Нема результатів. Нормально. Я оцінюю нормально. Навіть отлично. Дай Бог каже, сяде такі були президенти. Ну, не отлично. Напосередньо. Я сподівався на більше від нього. Ну, ще ніяк. Я не маю що сказати, бо він нерішучий, то я ну що можу сказати. Ну, я сподіваюся, що він щось зробить. Бо я його вибирала, так що. Як сказати, вроді і так нормально, вже як перемир'я, вроді підписали, то може бути. Більш-менш. Ліпше, як Януковича. Вроді робить нічого. Виконує свої обов'язки, можемо на нього надіяти на будущее, що буде ліпше прекратити війну на Донбасі. Ну щось це робить, щось це не дуже робить, щось це скривають, щось ділять, щось не можуть поділити.